Олександра готується до виписки. Фінальні процедури, розмови з медикинею і наступний місяць вона проведе вдома, приймаючи ліки. Каже, запідозрила, що захворіла на гепатит не одразу. Бо я почуваю себе добре, я в принципі почувала себе добре, але в мене пожовтіли зіниці ока. І здала аналізи, і результати були дуже поганими. Говорить, для неї прийом таблеток та крапельниці вже стали буденною справою. Так само, як і для ще одного пацієнта інфекційного відділення 5-ї міської лікарні Віктора. Але у чоловіка були інші симптоми. Я от почав чувствувати дискомфорт у желудці. Прийшов к лечащему врачу, лечащий врач виписав направлення, я пройшов аналізи, і мене відправили сюди. Все. Мене здивувало, що безкоштовне лікування. Якби в цей період і війни, де солдатам нужна допомога теж і все остальне. Про методи боротьби з хворобою розповідає медичний директор закладу. Пацієнтам проводиться плазмаферез. Це так зване очищення крові через спеціальний апарат. Кров, з неї береться плазма, вона проходить фільтрацію і знову повертається тому ж самому пацієнту. Мета – запобігти руйнуванню печінки та зберегти головний мозок, говорить фахівець. Якщо це парентеральні гепатити А або Є, то захворювання здебільшого починається з потемніння сечі, пожовтіння склер та шкіри, можуть бути явища поносу, блювоти. Якщо це вірусний гепатит Б, то захворювання може починатися із подволь, тобто з запалення дрібних суглобів з типом ОРВІ або грипу. Гепатит С протікає здебільшого без жовтяниці. Деякі можуть призвести до смерті. Для мінімізації контакту з хворими в лікарні є спеціальні бокси для подачі їжі, розповідає завідуюча Центру лікування інфекційних захворювань Людмила Піхтерева. Пересуваються по закладу тільки медичний персонал, а пацієнти поступають тільки в бокси, тільки з вулиці. І виходять вони, коли виписуються, також на вулицю. Людмила Піхтерева говорить, відділення розраховане на 30 ліжок. За потреби може розгортатися до 60. Кожен з 20 боксів має окремий вихід на подвір'я та санвузол. На випадок епідемії в лікарні є склад витратних матеріалів та ліків. Тут ми маємо і інфузійну для препарати для інфузійної терапії, препарати антибактеріальні препарати, також для симптоматичної терапії, витратні матеріали. Ми маємо лабораторію, яка може робити клінічний аналіз крові, клінічний аналіз сечі, біохімічний аналіз, коагулограму. Ми маємо, можемо робити ПЛР на ковід. В обласній інфекційній лікарні отримують допомогу. Ліки прямої дії. В основному люди з хронічними гепатитами. 95-98% ми виліковуємо. Це по гепатиту С. На жаль, не така радісна картина по Б-гепатиту, бо на сьогодні реально у нас ліків, які дозволяють надійно вилікувати, нема. Ми лише блокуємо вірус, хоч це також немало. Ми лікуємо в основному 3 місяці. Лікування, ну скажімо так, це одна таблетка в день. Іноді є трошки інші схеми, іноді вони складніші. Приймають хворих з усієї області та з інших регіонів України. Десь у нас проходить 1,5-2 сотні в місяць. От рахуйте, за півроку це десь, напевно, буде до 1,5 тисячі. Заступник начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Віктор Фаюк каже, для запобігання захворюванням проводяться профілактичні щеплення. По 6 місяців у нас виконання плану щеплень 92%. Що стосується людей старше віку і дітей від 1 до 3 років, то план прививок виконано в цьому році 85%. Що стосується гепатиту А, то його в календарі прививок немає. Але вакцина є в наявності, її можна придбати. За перше півріччя 2023 року в Миколаєві зафіксовано 86 випадків захворювань на гепатит, каже посадовець. Оскільки містяни повертаються, показник зріс. Для порівняння, минулого року за аналогічний період таких випадків було зафіксовано 17. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.